Подивіться, цю схему НАК «Нафтогазу» з незалежною наглядовою радою створили попередники. Це пан Порошенко і його команда, яка нині в парламенті ЄС. Саме вони побудували схему цієї ексклюзивності НАК «Нафтогазу». Соромно. Що ж ці наглядові ради так не дають спокою депутатам «Батьківщини»? Можливо, тому, що незалежні члени наглядових рад не допускають корупцію і не допустили б справжніх схем, таких, які існували за часів прем'єрства Юлії Тимошенко, яку так старанно захищають депутати її партії. Соромно. Я не думаю, що цей грамотний доктор, грамотний чоловік, який себе любить, зміг би уколоти себе вакциною, яка не пройшла ні одної стадії. Вот. А до цього її іспитували тільки на животних. Соромно. Ми не думаємо, що грамотні депутати мали б так брехати українцям. Бо вакцину Covishield, яку привезли в Україну і якою щепився міністр охорони здоров'я Степанов, пройшла стадії випробування на людях. Її ефективність доведена. Вона, за різними даними, від 60 до трохи більше 82%. Врешті-решт, це та сама вакцина Oxford AstraZeneca, тільки виготовлена на потужностях індійського заводу. А депутатів не завадило ще й щепити вакциною від міфів, аби не брехали своїм виборцям. Соромно. Хотів би сказати, що пан Медведчук повернувся до парламенту за Зеленського. Отримав контроль над фракцією за пана Зеленського. Закінчив формування своєї імперії телепомийок за пана Зеленського. Соромно. А хіба Зеленський особисто призначав Медведчука народним депутатом України? Його, як і, до речі, Герасимова, обрали українці. А щодо імперії телепомийок, згадайте вже, що Медведчук почав за Порошенка. Бо дуже абсурдна маніпуляція виходить. Якби всі ці Медведчуки, Герасимови і інші депутати не штовхали стільки популізму з телеекранів та трибуни парламенту, можливо, українці робили б свій вибір більш зважено. Соромно. Я хочу нагадати всім, що в свій час ви, шановні громадяни України, вкладали свої особисті кошти для того, щоб по своїх вулицях, до своїх домівок підводити ці газові труби, а потім вас змушували безкоштовно віддавати це у власність обласним газам. Соромно. Газифікація в Україні була складною, особливо на початку 90-х. Не виключено, що комусь доводилось і самотужки прокладати шмат труби до оселі. Але що було б, якби ці труби залишилися у кожного? Постачальник газу не міг би гарантувати, скільки палива до вас дійшло, і чи безпечно це взагалі. Тому українці обирають людей до Верховної Ради та місцевих рад, які встановлюють вартість такого обслуговування і в ідеалі мають ще й обирати найефективніші компанії для такої роботи. А всі ці «труби належать народу» – це маніпуляція і популізм, бо платити за їх ремонт все одно треба. Соромно. И учитывая то, что в бюджете тотальная дыра и 50% украинского бюджета, это обслуживание долгов, набранных и попередниками, и действующей властью, надо их как-то отдавать, в бюджете бабок нет, поэтому нужно срочно разрешить продажу сельхозземли и государственные земли запасов, быстренько раздерибанить и продать. Соромно! Запам'ятовуємо одне просте правило. Хочеш – продавай, не хочеш – не продавай. Ось і все, що треба знати про ринок землі. Землі запасу не продаватимуть взагалі. І це не розпродаж українських земель. Тим більше ці кошти не підуть на погашення боргів держави. Ну хіба що ви захочете продати свій пай і пожертвувати виручену суму у державний бюджет на погашення боргів України. Це не перший. І пророкуємо, що і не останній міф від Дубінського про ринок землі. Соромно.